втомлені. Після 8 місяців безперервної війни зморені з дороги, але щасливі. Військовики 2-го батальйону 128-ї бригади нарешті повернулися додому. Їх зустрічають не менш щасливі рідні та друзі, волонтери. Щасливі, тому що вони тримали оборону 8 місяців на сході, додому практично не йшли. Це зараз вони приїхали всі додому у повному складі, всією 128-ю бригадою. Привітати наших захисників із приїздом додому прийшов і міський голова Ужгорода. Декілька днів пройде, ви відпочинете, щоб ваші керівники, ваші командири подали до нас заяви щодо отримання там матеріальної допомоги, щодо отримання земельних ділянок, щодо проведення медичного забезпечення. Все, що від нас можна буде зробити, від міста, повноцінне медичне забезпечення, лікування, там, протезування, стоматологи, всі інші фахівці, ми це все силами Ужгородської міської ради і нашими фахівцями з медичних закладів забезпечимо. Вони повернулися з самого пекла, мужньо воювали в найгарячішій точці під носом у самих бойовиків у Зайцевому. І як справжні професіонали, не давали ворогу прорватися, незважаючи на постійні обстріли. Переважно вночі, в день так хаотично, а переважно з вечора і вночі. Саме головне – дух, що ми знаємо, що вдома нас хтось чекає і ми їх захищаємо. То ми молимося за вас, ми чекаємо на вас, ми пам'ятаємо, що наш спокій, наша воля в ваших руках. Навіть вдома, як справжні воїни, планують спочатку завдання укомплектувати батальйон особовим складом, а вже потім відпочинок. Але суто чоловіча професія військовика вже давно перестала бути такою. З поміж чоловічого колективу є і жінки військові. В армії нет женщин, в армії всі равні. Пані Ірина з гордістю розповідає нам, що вона фельдшер. Своєю роботою задоволена, але найважчими були ніщо інше, як обстріли та переживання за побратимів. Помагала бойцам, лечили, делали все возможное, чтобы вернулись живые и здоровые. Обстрелы, переживания за бойцов, чтобы все были целые, чтобы ни с кем ничего не случилось. Это самое страшное. Але війна є війна, і, на жаль, без втрат не обійшлося. Доволі таки важке було завдання, не в повному складі повернулись. Є у нас втрати в особовому складі. Хочу, перш за все, перед сім'ям вибачитися за те, що виходили в одному складі, повертаємося зовсім в іншому. Пам'ятаємо цих людей і завжди будемо пам'ятати. Ну і відповідно, моя особиста думка, що в цілому батальйон справився на оцінку добре, можливо, там команда якась інша думка, в принципі, висновки буде робити командир бригади. Я оціню дії батальйону в цілому на оцінку добре. Скільки часу військовики проведуть дома на мирній землі, поки невідомо, але запевняють, після відпочинку повернуться на позиції і далі боронити свою батьківщину. Закріпимося, закріпимося, трошки віддихнемо і назад туди.